Віталій Заїка з самого ранку виїхав з Дніпропетровська і прямував до Лисичанська на важливу зустріч. Але у Красноармійську його затримала дорожньо-транспортна пригода, яка відбулася на перехресті вулиць Шмідта і Примакова. Впереді мене двигалась красна ВАЗ-2108. Включивши лівий поворот, вона повинна була уйти, їй нічого не мешало уйти, повернула і уйти. Проехать на примыкающую дорогу. Но, сделав неполный поворот влево, остановился, включил заднюю скорость. Я ему сигналил, что я сзади стою, а он игнорировал сигнал, врезался в меня. Тепер доведеться ремонтувати авто, але найбільше Віталія Олексійовича засмутило інше. Сорвало встречу мою в Лисичанске. Щойно на місце події прибули державтоінспектори, вони намагалися розібратися у ситуації. Як з'ясувалося пізніше, в іншого водія, автовласника ВАЗ-2108, не вистачає певних документів. Можна сказати, що водитель автомобіля ВАЗ-2108 на теперішній момент не пред'явив нам водительське удостовірення, об'ясняється, що воно у нього відсутствує. У нього в наличии є паспорт личности, техпаспорт на машину. Состояние у него, мягко скажем так, уставшее. Слід зазначити, безпосередньо на місці подій автовласник ВАЗ-2108 поводив себе некоректно. Наразі матеріал по ДТП зібрано і буде доправлено до суду.